Ну, як завжди, остання сесія року – це бюджетна сесія, і це фактично головний підсумок сьогоднішньої сесії – це прийняття бюджету на наступний 2022 рік. На щастя, він у нас позитивний, з ростом, але будемо об'єктивні, в умовах, ми вже бачимо, 2 роки і країна, і Одеса в умовах карантину, і, звичайно, показники зовсім не ті, які би нам хотілося. Ми це об'єктивно розуміємо, але ми зростаємо, тим не менш, у нас плюс, і він більший, ніж індекс інфляції. Але є проблема, пов'язана з тим, що одночасно з зростанням бюджету зростає і витратна частина, і кожен одесит це відчуває на собі, починаючи від мінімальної заробітної плати, закінчуючи зростанням тарифів. А, власне кажучи, наші трамваї користуються подорожченим на 20-30% електроенергії, машини також заправляються таким же подорожченим бензином і соляркою, і так далі, і так далі. Тобто також бюджет не встигає за зростанням цін, за тарифами також, тому що всі знають, що майже 80% бюджету – це фактично зарплати, це комунальні послуги, це витратна частина. Але в нас є бюджет розвитку, це майже 2,5 мільярда, з яких, знову ж таки, майже мільярд ми вимушені віддавати на наше теплопостачання, на компенсацію тарифів, для того, щоб стримувати тарифи, як і обіцяв міський голова, як обіцяв президент, щоб тарифи цього року не зростали. Тому фактично майже мільярд з цих 2,5 мільярдів бюджету розвитку буде витрачено саме на компенсацію тарифів. І от те, що залишилося, уявляєте, на мільйони місто, це 1,5 мільярда, а тільки Іванівський путіпровід фактично може всі ці кошти і забрати, 1,4 мільярда. Тобто ми розуміємо, що для такого міста це надзвичайно мало, тому, звичайно, будемо працювати інтенсивно над наповненням бюджету, а це створення робочих місць, інвентаризація землі, це перегляд, очевидно, певних тарифів, що стосується торгівлі, реклами і так далі. І це з одного боку. З другого боку, будемо намагатися бути ощадливішими. Сьогодні, в тому числі, прийнята програма енергозбереження, зміни до неї, а також програма благоустрою, програма, яка передбачає співфінансування витрат по ремонту житла між ОСНД і містом. Це також важливо, тому що ключовим там саме є енергозбереження. Ми розуміємо, знаєте, як зберегли, це фактично як зробили. Тому ми на це також будемо звертати першочергову увагу. Також кінець року – це фактично прийняття цілої низки програм. Це програми «Рівність», це програма, знову ж таки, житлово-комунального господарства, благоустрою і так далі. Також традиційне питання в кінці сесії – це ми затверджуємо на наступний рік перелік парковочних місць, для того, щоб ми могли отримувати відповідні в наступному році кошти від паркування транспортних засобів. Я вважаю дуже важливе сьогодні рішення – це створення нової комісії депутатської. Воно важливе тим, що фактично законодавець та й життя фактично поставили нові горизонти для сьогодні для містобудівних потреб, для містобудування. Фактично створено земельним кодексом, законом про градоустрій нову реальність, створенням об'єднаних територіальних громад. І прийнято така якби одиниця, як просторовий розвиток, план просторового розвитку, який стосується об'єднаних територіальних громад. Навіть при тому, що місто Одеса фактично є об'єднаною територіальною громадою в рамках одного населеного пункту, але ми всі прекрасно розуміємо, якою величезною проблемою є узгодження позицій Одеси з навколишніми територіальними громадами, які якраз і мали б об'єднати в єдиний просторовий план Одесу і навколишні громади, і розвиватися динамічно разом, враховуючи потреби транспортні, соціальні і так далі. А сьогодні через те, що такого плану немає, він відсутній, ми маємо величезну кількість проблем. Ми маємо такі чи житлові гетто, які не мають інфраструктури, ні парковочних місць, ні садків дитячих, ні шкіл і так далі, ні лікарень, ні амбулаторій. Це, звичайно, ненормальна практика, тому наше завдання і якраз комісія, яка сьогодні створена, буде створена, це якраз комісія з просторового розвитку і земельних правовідносин, вона якраз в тому числі буде займатися цим питанням. Фактично, це документ, який стоїть над генеральним планом, над зонінгом, тому що він охоплює більшу територію і включає і містобудівну діяльність, і землопорядну діяльність. Тобто це фактично новий інший рівень, тому сьогодні зробили таку перезагрузку, ми ліквідували комісію стару земельних відносин, створили нову, яка в тому числі буде займатися цим напрямком.